У 2016 році Андрій Шубін очолив 406-ту окрему берегову артилерійську групу, яка вийшла з Криму. Тих, хто не зрадив присязі. Це був тоді невеличкий організм, як я кажу, який жив в 5 кабінетах. Наразі ми маємо 5 ППД. Наразі це є бригада, яка є сама велика серед всіх артилерійських бригад в Збройних силах України, чим я пишаюсь і дякую судьбі, що так воно склалося. І в мене є така спроможність очолювати цей дуже гарний, дуже дружний колектив і здобувати професійних висот. Артилеристи – це надійний вогневий засіб стримування дій противника, говорить Андрій Шубін. Ми виконуємо завдання в операції об'єднаних сил в складі бригади, займаємо дуже великий фронт, підтримуємо декілька бригад в обороні. Ми виключно виконуємо всі мінські домовленості, бригада знаходиться підрозділами в визначених місцях відведення, але є дуже основним і головним стримуючим фактором для того, щоб противник не вдався до незрозумілих дій, не намагався наступати. Артилерист – це математик, говорить комбриг. Він має дуже гарно рахувати, чітко виконувати свої завдання і швидко. Тому батарея має розворачуватись дуже швидко, дуже швидко, миттєво наносити вогневе ураження, миттєво зворачуватись і уходити. Думка о тому, що артилерія працює по площадям, це вже минуле прошле. Ми працюємо точно в ціль. Участь Андрія Шубіна у бойових діях на сході України почалась у 2014 році. На той час я був старший офіцер управління РВЯ з містом дислокації Дніпропетровську. Безпосередньо приймав участь, входив до складу групи вогневого ураження щодо утримання Донецького аеропорту. Приймав безпосередню участь в керуванні вогнем та обороною аеропорту, після чого я в 15-му році розпочав формування 40-ї бригади з нуля, що називається, прибувши один місце Первомайськ. І в кінці я вже очолив 406, в кінці 15-го року 406-ту бригаду і по сьогоднішній день її керую. Протягом всіх років служби найбільшою підтримкою є дружина, говорить Андрій Шубін. Вона в усьому підтримана, є в мене головним опорним моїм тилом, моїм фундаментом. І, як я казав, знаходячись там, на грані життя та смерті, коли ти пам'ятаєш о своїх рідних та близьких, це тобі дає додаткових сил, які тобі дають миттєво приймати вірні рішення і оставатися живим. Головне – оставатися живим. Дружина комбрига Світлана Шубіна говорить, коли виходила заміж за молодого лейтенанта, розуміла, буде нелегко. Але щоб підтримувати бойового офіцера та командира, треба бути сильною. Звісно ж, артилеристи – то боги війни. Я всім бажаю бути завжди впевненими в собі і знаходитись в такому стані моральної підтримки, щоб вони знали, що ми, дружини, завжди підтримуємо їх, завжди чекаємо на них вдома. Ми повинні бути сильними, аби їх надихати на подвиги, підтримувати їх морально. І тоді у нашій державі не буде жодних проблем, ми будемо переможцями. Жартуючи, полковник Шубін говорить, кожен офіцер мінімум 3 рази на рік вважає, що обрав не ту професію. Але, каже, це тільки жарти. Все, що в моєму житті відбулося, воно дуже яскраве, дуже запам'ятовуюче. І колись на пенсії, можливо, якийсь очерк напишу. Тому я задоволений своїм життям, я пишаюсь тим, що я роблю, і ні о чому не жалію. Колегам я побажав би, по-перше, це здоров'я, по-друге, всім артилерійським командирам ніколи не втрачати своїх підлеглих, благополуччя сімей, підтримку сімей, тому що підтримка сім'ї – це головне. Коли ти знаходишся там на грані життя та смерті і знаєш, що тебе вдома чекають, воно таке має бути. Зі святом! Валентина Гурова, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв.